Файний ранок продовжується. У студії працює Мирослава Муквич та Влад Сокальський. Нагадуємо, що сьогодні, 12 серпня 1851 року, була запатентована перша швейна машинка легендарної фірми «Зінгер». І, друзі, якщо ви давно вже мрієте шити саме за допомогою швейної машинки, але досі не знаєте, чи легка це справа, на всі відповіді дасть, на всі ваші запитання дасть відповіді наша вже подружка, так, нашого файного ранку – досвідчена кравчиня Олена Кубіда. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, маємо, в принципі, от, знаєте, я от хочу, щоб ви навчили Мирославу. А можливо, я знаю, звідки ти володієш інформацією, що я не вмію шити. Так, ну, а можливо, ти вмієш, просто це приховуєш. Так? Ну, насправді, дуже приємно вас бачити нас в прямому ефірі. Дуже класно і, насправді, те, що ми будемо шити в прямому ефірі. Але хочеться насамперед запитати вас, коли ви вперше почали користуватися швейною машинкою і який перший виріб ви виготовили? Вперше я почала шити ще в школі, але так як це сталося під наглядом вчителя і були такі ручні машинки, вони були дуже незручні. І я зрозуміла, що це не моє, бо було дуже важко. Потім в 2002 році я поступила на швейну справу в наше швейне училище. І там я дійсно відкрила свій талант, і там навчилася шити, побачила результати, там я пошила свою першу спідничку. Класно, класно. Розкажіть про історію ось цієї швейної машинки, як вона потрапила до ваших рук, можливо, хтось подарував або хтось придбав. Скільки тонн одягу вже зшило, знаєте, до твоєї машинки? Вона дійсно вже дуже давно в мене, але вперше вона потрапила до моїх рук, це була акція, дивно не було. Так багато ще до наших рук потрапляє. Була акція, дві машинки за ціною однієї, я свою сестру підговорила, беремо. І звісно, і вона взяла, і я взяла, і ми двоє почали шити. Ну моя шила аж гаряча була. Класно. Вона і так не дуже так часто. Розкажіть про функції, так, які може виконувати ця швейна машинка. Я знаю, що є швейні машинки, є декількох видів, трьох видів, так, якщо не помиляюся, комп'ютерна, коли вже так просто кнопочками натискаєш, так? Якась там механічна, так? І ще якогось виду. Так, розкажіть, це якого виду? Вона має дуже багато функцій, так, дуже багато операцій, і, звісно, це розкриває можливості для створення чудового одягу. Тут можна і зігзаг, можна петельки зробити, можна і пряму, можна якісь, хто більш творчий, то може зробити такі декоративні строчки оздоблюючі. Прикольно. Це дуже, дуже допомагає, так як зігзаг, він розтягується, ця строчка, а пряма строчка не розтягується, тому часто для резинок використовуються зігзагові строчки, а для звичайного зшивання, то, звісно, краще пряма. Пані Олено, мені насправді дуже цікаво, чи бували у вас такі випадки, коли ваші друзі телефонували до вас, можливо, родичі казали, користувалися. Оленко, ну нема вже тих джинсів, забрали, або не встигаю, базар закрили, ну хочу джинсів до завтра, щоб були зший мені. Зшити то не дуже так часто, але часто бувало, наприклад, молода, вдягає сукню, замочок поламався. І це в останній день, так, напередодні. Так. І це буквально має півгодинки або годинку часу, щоб поміняти цей замочок. Або, наприклад, щось задовге, щось закоротке, десь порвалося з боку. Ну, дуже такі є форс-мажорні обставини і непередбачене це життя. Так, пані Олено, а скільки коштує найдешевша і найдорожча швейна машина? Мирослав хотів вже собі прикупити. Найдешевша? Я думаю, що якщо з рук брати в когось, це можна і за 500 гривень когось пошукати. А якщо хтось хоче дійсно нову, це від 3000. Ми вже навіть так моніторили з дівчатками. Бо ще треба слідкувати за акціями, так, як ви вже згадали. Моя подруга якраз зараз шукає собі машинку, тобто вона так від 3 собі орієнтується, що можна взяти хорошу, яка буде служити руки. Ось дивіться, фотографи, вони завжди мріють про кращий фотоапарат, кухарі там мріють про кращі сковорідки, ножі. Можливо, кравчині також мріють про те, щоб отримати якусь більш модернізовану швейну машинку. Чи ви вже звиклися зі своєю, вам зручно з нею працювати?
я постійно шукаю вдосконалення. І я вже попробувала шити на такій великій машинці промисловій. Я так і на ній вже мені дуже сподобалось. Захотіла її. Правда, її сюди не везла, але вона направду дуже швидко, набагато швидше шиє, ніж оці. І я знаю, на великих підприємствах вони дуже цінують час. Навіть кожну секунду, якщо машинка є краща, яка шиє швидше на секунду, вони її беруть, бо вони дуже економлять час у своєму виробництві. Uh-huh, uh-huh. Так? А от хочеться дізнатися про те, от, чи бувають неполадки насправді із швейними машинками, які це неполадки, як часто їх потрібно в ремонт віддавати, як часто їх потрібно десь там чистити, от, міняти деталі і тому подібне. Я так розумію, що я так проводжу паралелі просто зі всіма механізмами. Те обладнання, яке змащується машини маслом, воно дуже не любить застою. Тобто, коли ним не користуються, воно починає ніби як клей робитися, воно зліплює всі детальки. І тому дуже важливо користуватися. Я навіть рекомендую тим людям, які шиють дуже рідко, просто витягувати свою машинку раз в півроку, раз в рік, просто пошити в холосту, щоб вона не застоювалася масло, щоб воно не деревеніло. Бо тоді дійсно треба вже майстер, щоб він це все витер старе, почистив нове. Бо в принципі машинки служать дуже, дуже добре, бо вони змащуються і вони самі себе гарно. Я вже вкотре в ефірі говорю про гендерні стереотипи і про те, що лише жінки вміють так шити. Чи є в вашому оточенні чоловіки, які також не менш краще володіють цією майстерністю? У мене є мій дядя. Так. І він дуже багато різних професій пробував, але зупинився на швейному. І зараз це його основний заробіток. І він дуже гарно шиє. Дуже. Він і шкіряні, і хутряні вироби шиє. Ну, тобто це дійсно чоловіча робота, як на мене. А чи важко взагалі навчитися оперувати швейною машинкою? Ось, можливо, зараз хтось загорівся бажанням з наших телеглядачів спробувати. І скільки часу взагалі потрібно новачкам для того, аби навчитися? Я вважаю, що головне бажання, а навчитись можна дуже швидко. Я знаю, що є навіть люди, які зовсім без швейної освіти приходять на якісь швейні виробництва, буквально за місяць часу вони мають дуже хорошу зарплату, бо вони набирають, це не так складно, як воно виглядає. От, і насправді хочеться дізнатися, як працює так, така швейна машинка, до нас, і насправді, що для цього потрібно, щоб там її запустити, на які кнопочки нажимати, бачимо от багатько такого всього. От, лялька буду, можна. Бачимо, так, для якого використання це нам знадобиться. Отож. Наша машинка складається з різних механізмів, так. І якщо пропустити якийсь один механізм, петля може не утворюватись, і відповідно бік може не йти. Голка, уважно потрібно так. Та, якщо голка не тою стороною вставлена, також вона може не шити, бо воно не робить петлі. Я завжди орієнтуюся на тому, якщо є голка довга канавочка, то в довгу канавочку ми її вставляємо зразу навпроти там, де вставляється човник. І відповідно воно так одне до другого підходить, воно тоді робить гарну петлю і затягується за допомогою ниткопритягувачів. І, в принципі, головне попробувати, і воно завжди дуже гарно йде. Є ще такий в мене лайфхак, наприклад, якщо в когось великі такі катушки, вони, якщо ставити сюди, то вони падають. Так, будуть. І вони незручні. Тому я придумала такий механізм, може комусь буде цінно і цікаво. Ось так ставити. І тепер вони вже будуть так, і вони будуть стояти, щільно, і можна швидко шити, не переживати, що воно десь зараз впаде. Ми маємо клаптики тканини, так? Що ми сьогодні спробуємо зробити? Я зроблю... Штангу будемо робити. Піди на штанів. Ось так воно шиє, просто примітки. Строчки, можна його відкоригувати деякі. Коригувати що саме можна? Швидкість, різні такі моменти. Отак воно шиє собі. Руслава, ти не хочеш роботи зараз? Давайте. Навчитися. Куди натискати? Так. Ось тут ви кажете, можна регулювати. Так, можна, наприклад, поставити зигзаг. І зигзаг отак. Натискаємо, тут у нас є ніжка, так? Надто швидко, так? То легенько треба. Можна швидше. І обов'язково дивитися на пальці. Щоб рівно, так. Все, дивися, слухай, ти молодець. Супер, класно. Як педалі на машині, так також треба. Натискати. Класно. Класно, вийшло на зигзаг.
дуже-дуже гарний. А я ще хотіла поцікавитися, чи можна пошити, наприклад, сукню там, чи якийсь костюм, спідничку без допомоги швейної машинки. Це, звісно, напевно, буде не так акуратно, так, але... Так, я знаю, моя знайома дівчинка, вона дуже мала великий талант, дуже мала велике бажання. І тому вона зшивала свої речі з вивороту вручну, головне, щоб діти, і ходила, і дійсно носить цей одяг. Але він не настільки акуратний, якщо з вивороту подивитись. Я дуже люблю свої речі, бо вони із вивороту можна носити, як я кажу. Вони, направду, чиї обладнання. Іноді зранку одягаєшся і можеш на виворіт одягнути. Зараз вже мода дозволяє. Так, до речі, є різні прикмети стосовно цього. Так, давайте ще обговоримо, які моменти можуть стосуватися саме швейної машинки. Ось ми маємо два вигляди, так, нитків є ниток. Є маленькі, і маленькі, великі, так. І тут є ще намотка, вона допомагає намотувати шпульний копачок. Це дуже зручно, бо вручну це дуже довго. А за допомогою таких механізмів це дуже зручно. Ось ми спробували зігзаг, які ще є там методи, так? Отримання? Є ще петля, можна петля. Зробити петлю, можна зробити такі досить цікаві елементи. Дуже давайте рідко. Я спробую. Давай. Знаєте, я тобі так, не пропоную, я класно, не пропоную те саме, класно з вас спостерігаю. Так, собі можливо, такий. Я зараз після файного ранку от, куплю собі. Кажете, там 500, є рубрика моя. 500 гривень, так? Значить, мені потрібно підняти оце. Ні, ви просто шийте, нажимайте прямо і воно буде шити. Класно! Слухайте. Двигарівник. Це мені здається навіть якийсь такий релакс, так? Можна якось відпочити від домашніх турбот. Так, це можна переключитися з якогось побуту на щось таке, включитися в якийсь виріб, і ти бачиш готовий результат. Я, наприклад, вчора ввечері, коли засинала, то слухала мантри. Я якось так розважаюся. Є люди, які люблять цю справу і розважаються. Що в тебе вкладаєш? Діагоналію. Головне, впевнено на це все. Гарно, дуже гарно. Ну, а що ви інакше скажете? Ні, мені сподобалося, справді класно. Просто дати більше часу навчанню, і все буде класно. А от дайте пораду, знаєте, на завершення людям, які хочуть купити, які, можливо, купили швейну машинку, але не знають, як дати волю тим руками, можливо, хто хоче навчитися. З чого почати, так? Що почати? З чого почати? Головне, я всім рекомендую вибрати виріб, який буде подобатись вам. І щоб було бажання його зробити. З любов'ю так це працювати. І хотіти зробити його від початку до кінця. І це якраз надихає на наступні вироби. Тобто, але пробувати. Завжди пробуйте. Починайте з чогось меншого. Може щось перешити, якесь відремонтувати, щоб побороти цей страх нового. І тоді мої дівчатки, які закінчують мої курси, то вони настільки потім багато шиють. І мені постійно якісь фотографії скидають, що вони то пошили. Це настільки надихає їх, і мені аж самі хочеться щось собі ними, шити. Так? Я дуже пишаю своїми дівчатками. Олена Куйбіда, в прямому ефірі «Файного ранку», Кравчиня. Сьогодні ми поговорили, справді, про методи, так? Про методи, як шити, як шивати, про моделі і про мотивацію від вас. Я дуже вам дякуємо і бажаємо, звісно, хорошого дня. Нехай машинка ніколи не ламається. Власно, сьогодні у вас свято. Так, сьогодні саме той день, коли запатентували, справді, цей механізм. Тому ми вас вітаємо і бажаємо хорошого, вдалого, неповторного дня, тижня. Приходьте на ще. Дякую. Я вам також взаємно бажаю всього найкращого. Ви круті. Дякую.